Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись. На готування часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Не заробили 3 очки, тому дійсно, що емоційний стан не дуже добрий. Ми зараз подивилися тільки, що там той пенальті, ну, такі пенальті вдома ставлять, то я думаю, що щось тут не так. Ось, але, то наша вина, тому що ми мали, в принципі, в першому таймі моменти, в другому таймі моменти, треба реалізувати все це. А потім там казати, що там пенальті, не пенальті, то таке. Треба забивати і впевнено це відчувати. Зараз, ну, не час, це поганий для нас, результат дуже поганий, тим більше, тим паче перед нашими болівальниками. Ну, так є. Я не бачив, за рахунок чого ми можемо, за рахунок кого ми можемо підсилити гру. Тому не випускаю. Я рахую, що я правильно поставив склад, і ми за рахунок швидкості мали моменти, і моментів сьогодні було багато. Тому, ну, ми розраховували на швидкий футбол. Тому Сухоручко сьогодні залишився в заміні, а вийшов Бей, скажімо так. Як справи у Богдана Козака, тому що заявка? Богдан Козак, в принципі, вже залікував травму ноги, але потім на днях, 2 дні тому, він 39 температури. І поїхав додому. А так, в принципі, стан ноги в нього вже нормальний. Ну, на перше, хотілося б поблагодарити хлопців за самовдачу, за ігру до останньої хвилини. І бойцовські качества 75-ї минути проявили себе, і удача улыбнулась, і ми змогли забити. І неплохий був ще момент на 90-й, 89-й минуті, коли давали передачу, ну, трошки не точно. В цілому, звісно, ми хотіли побідити, але тяжело нам даються поки місць очки, побед поки місць нет, але ми віримо в те, що ми робимо, і я думаю, що вони прийдуть. На заміну сьогодні виходили молоді хлопці, точно багато енергії в них було, 19-річні хлопці. Такі, скажімо так, це перші кроки їхні футбольні. Як ви думаєте, чи встигли вони вже на даний момент сезону загартуватися трішки в першій лізі? Так, у нас молода команда, хлопці перейшли з академії, скажімо так, в професіональний футбол і не во вторую лігу, а в першу, де рівень, клас команд сказується. Я думаю, що із-за цього у нас десь не то місце, яке ми хотіли б бачити. Але ми працюємо, важко працюємо, і команда прогресує. Я думаю, що благодаря нашому президенту, который дает шанс этим ребятам молодым развиваться, я думаю, что они отплатят хорошей игрой и хорошими результатами. У вас сьогодні пропускали 2 основних гравці поєдинок. Важко було якісно їх заміняти? Знаете, в футболі, в команді, особливо футбольній, это 24 по нашей команде футболиста. И все готовы заменить друг друга. Кто-то на данный момент выглядит сильнее, кто-то слабее, но очень важна именно командная игра. То есть я думаю, что те ребята, которые вышли, вместо них сыграли непогано. А те молодые хлопцы, которые вышли на замену, даже смогли чуть-чуть и перевернуть концовку матча. Сьогодні дуже вдало гру провів Микита Якубенко, просто таки декілька ударів впритул відбив. Ну, кращий гравець матчу, на мою думку, на вашу думку, також заслуговує похвали? Я думаю, що так. Повторюсь, то, що ви сказали, якраз замінить. Да? Тобто, от один із прикладів, коли виходить парень, який 10 матчів сидів, чекав свого шансу і вийшов, і добре зіграв. Звісно, можна було і на 0, але то таке. На готування часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово. Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацьки.